Мала і така негативна тенденція минулого року, як масовий виїзд на заробітки в Польську, у Польщу, в Чехію, інші країни. По нашим даним, які ми отримували через візові центри, 28 тисяч працівників виїжджали протягом минулого року на заробітки в інші країни. Це реально підірвало наш кадровий потенціал на виробництвах міста Івано-Франківська. 22 тисячі на сьогоднішній день, ми маємо це, і виходячи з наших досліджень, сьогодні працюють ще неофіційно на підприємствах, організаціях, малому бізнесу міста Івано-Франківська. Це дуже велика армія, тому, виходячи із нашої нової угоди, ми будемо максимум, і особливо це управління праці, буде максимум уваги приділяти через інформаційну роз'яснену роботу, через конкретні приклади, чи можливості створення якихось додаткових пільгових умов, заставити підприємства офіційно оформляти працівників на роботу з, як мінімум, мінімальної заробітної плати 3200.